Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Спецвыпуск сегодня посвящен всем делам с 11 по 14 мая 2023 года. И расчеты делаем за киевским временем. Первый у нас, как всегда, агрогороскоп. Итак, 11 и 12 это время Луны в знаке Водолей. Частично также будет время 13-го, но мы его не рассматриваем, а вот в связи с тем, что будет переход 12-го Луны из 3-й в 4-ю фазу в 17:28. Поэтому мы будем 13-го уже рассматривать продуктивное время знака Рыб. Вернемся к Водолею. 11-го это чистое время, и мы можем использовать Водолей только для испытания новых сортов. Если вы селекционер, то, естественно, испытываете новые сорта. Сеете в этот период или высаживаете вот эти новые создания, творческие ваши дела, как раз пройдут испытания, и вы увидите, действительно ли этот сорт продолжит свою жизнь в будущем. Ну а на 12-е ничего не планируем, потому что переход Луны из 3-й в 4-ю фазу. В Водолее нельзя работать с рассадой. Это бесполезная трата времени, уничтожение рассады. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Не только открытый грунт, но и в комнате. Поливы и подкормки в этот период мы не проводим. Для сада наконец-то начинается период обрезки и зеленых операций. Если есть необходимость, занимайтесь защитой от вредителей и от болезней. Особенно сейчас актуальны болезни. Дальше зеленые операции обязательно в этот период уже можно делать. Собирать можно урожай там, где созрел, и делать заготовки. Причем заготовки не только из каких-то растений, плодов, ягод, зелени, но и мясные и рыбные. Квашением капусты в этот период не занимаемся, а вот в Водолее делать настойки хорошо и собирать лекарственные травы. Очень прошу, будьте внимательны. Не вырывайте все растение, оставляйте часть растений для того, чтобы остались семена и продолжилась жизнь этих лекарственных растений. На рыбалку в Водолее лучше не ходить, хотя сейчас нерест, но где-то уже нерест завершается, лучше в Водолей не идти. Просто можно отдохнуть, не более. Для комнатных овощей очень актуальна защита от вредителей и болезней. И вот пора пришла уже, вот второй период, мы можем проводить зеленые операции. Это что касается 11 и 12. Теперь 13 и 14. 13 после 9 часов начинается продуктивное время для работы. И посевы, и рассада, и так далее. Давайте все подробно рассмотрим. Итак, 13 после 9, 14 все сутки мы можем сеять семена редиса, редьки, дайкона, зеленых культур. А также для того, чтобы получить урожай в летний период и на краткий период хранения можно посадить картофель, посеять семена моркови, свеклы, лук посадить и другие корнеплодные овощи. Корнеплодные овощи очень в этот период хороши, и тем более рыбы, это у нас уже 4-я фаза, но они не хранятся. Мы проверяли несколько лет, у нас даже до Нового года не сохранились эти плоды, они все сгнили, по частям мы выносили, выбрасывали, и так нормально с ими не воспользовались. Так что, если нужно в свежем виде, высаживайте тот же картофель, сейте морковь, свеклу и так далее. Рассада. После 9 часов 13 и 14 все сутки работаем. И пикировка, и перевалка, пересадка, посадка рассады супер в рыбах. Для цветов и комнатных растений одинаковые виды работ. Это у нас и пересадка комнатных растений, перевалка лучше комнатных растений. Не делите в этот период растения комнатные, а вот просто перевалка, пересадка, посадка рассады цветов. Поливы и подкормки – это очень актуально 13 и 14. Причем 13 уже после 7:30. Подкормки и поливы очень хорошо. Далее в саду. Здесь уже завершился период у нас обрезки и зеленых операций, поэтому здесь актуальны будут только поливы и подкормки. Не обрезайте в рыбах, это опасно для жизни растений.
Зеленые операции не проводим, не собираем урожай для того, чтобы заготовки с него делать. Не делаем заготовки, не квасим капусту, не делаем настойки и не собираем лекарственные травы. А вот там, где нерест уже завершился, можно планировать рыбалку. В рыбах, да, в 4-й фазе наши знакомые всегда очень довольны именно этим периодом выхода на рыбалку. Для комнатных овощей очень актуальны поливы и подкормочки. Поливы и подкормки после 7 часов 30 минут утра. Переходим к следующей рубрике нашего спецвыпуска, которая называется «Луна для дома, для здоровья» с 11 по 14 мая 2023 года. Время киевское. В первую очередь мы всегда рассматриваем энергии. Итак, у нас энергии сейчас убывающая Луна, причем завершается 3-я фаза, начинается 4-я. И это уже период, близится новолуние. Поэтому энергии сейчас очень мало. Берегите даже свою энергию, тем более для растений и семян. И этот период убывающей Луны еще и совпадает с энергиями ретроградного Меркурия, которые в этот период у нас будут наблюдаться. Ну и 12-й переход Луны из 3-й в 4-ю фазу. Как видите, это период не для начала дел. Если будете начинать, то новый проект или новое дело – это бесполезная трата времени, энергии здоровья и энергии финансов. Ну и покупки тоже, крупные покупки не покупаем, а в этот период только то, что необходимо для жизнедеятельности человека. Идем дальше. Теперь уже 11-12 рассмотрим по дому. Вернее, что у нас делает источник тепла, печка или камин. Если нету циклона, то здесь дыма в доме не будет. Но если циклон, то будьте внимательны, это опасно. Что касается стрижки волос, стрижки ногтей и покраски волос, то 11-го это все будет благоприятно. Только, пожалуйста, красьте волосы органическими красками. А вот стричь волосы, стричь ногти и тоже красить 12-го в переход Луны из 3-й в 4-ю фазу не рекомендуется. Но мыть волосы можно и 11 и 12. Сауну не планируйте, чуть более подробно поговорим об этом в следующей рубрике о здоровье. Уход за кожей в знаке стихии воздуха не подходит нам. Очистка кожи, убывающая Луна, очень хороший период. Начался у нас этот курс и продолжается. Очищение организма в эти дни не проводим. Рукоделие бесполезно. Ветреное все, ничего толком не получается. Для теста актуально добавить жидкость или уменьшить количество муки. Ну, очень быстро сохнет тесто в этот период. Стирка, если не очень грязная, то можно и постирать, и убрать. Если же очень много грязи, то перенесите на субботу или воскресенье. Там у нас будет более благоприятный период для этого вида работы. Ремонтные работы можно проводить 11 и 12 и проветривать вещи в случае хорошей погоды. Ну а теперь перейдем к другому периоду в этом обозреваемом периоде. Это будет 13 и 14 мая 2023 года. Это уже период Луны в знаке Рыбы. А в этот период очень часто дым возвращается в дом, поэтому очень аккуратно с дровами потихонечку разжигайте и потихонечку увеличивайте количество дров, чтобы не оставить весь дым в доме. Здесь нельзя стричь волосы, нельзя стричь ногти, нельзя красить волосы, нельзя мыть волосы и нельзя организовывать сауну. Сплошные нет. А вот уход за кожей, очень хорошие маски будут в этот период, хорошо будут работать, они будут эффективны. Очищение кожи, продолжаем курс. Очищение организма не проводим. Рукоделие в рыбах прекрасные работы получается. Для теста актуально лучше все-таки больше муки или меньше жидкости, поэтому очень часто, если по рецепту делаешь, оно плывет, ведет. По-разному эти слова звучат для каждого. Но вот оно тягучее такое и где-то растягивается, качественно не получается. Поэтому
лучше в этот период меньше жидкости. Стирка и уборка в эти 2 дня, 13 и 14, будут эффективными и качественными. Используйте. Это рыбы. Единственное, что если хорошая погода, конечно, высыхает и остается все равно чуть-чуть влаги, но зато не надо увлажнять утюжком. Прогладил, и все очень красиво получается. Но качество очень мне нравится в этот период стирки. Ремонтные работы в этот период не проводим, и проветривание вещей тоже не проводим. А теперь обещанная информация о здоровье. 11 и 12 частично у нас утро 13 мая 2023 года убывающая Луна будет находиться в знаке Водолей. А в дни нахождения Луны в Водолее уязвимы ноги, то есть лодыжки, голеностопные суставы, икры, мышечная система, нервная система, кровообращение, сосуды ног, сердечно-сосудистая система. И очень с этим всем связаны наши глаза. Казалось бы, да, ноги и глаза, но это все очень уязвимо в этот период. И будьте внимательны, в этот период могут быть судороги икроножных мышц, боли по ходу седалищного или бедренного нерва, особенно в области голени, и беспокоят в этот период тромбофлебиты. В период нахождения Луны в знаке Водолей убывающая Луна, казалось бы, хороший период для операций, но здесь есть особенности. При Луне Водолея нельзя проводить операции на венах и всей кровеносной системе и на глазах. Все это взаимосвязано. В этот период обостряются болезни, такие как варикоз, тромбофлебит, геморрой и нервные заболевания. 13 и 14 мая 2023 года – это время нахождения убывающей Луны в знаке Рыбы, где уязвимы ступни ног, кровеносная, лимфатическая системы, эпителиальная ткань, система обращения жидкостей. Когда Луна находится в знаке Рыбы, нельзя проводить любые операции. Услышьте меня, убывающая Луна, но все равно любые операции. В это время уязвимы кровеносная и лимфатическая системы. Любые хирургические операции подвержены усиленному кровотечению. И этот период – неудачное время для постановки диагнозов, для трактовки сканирования и для трактовки анализов. Обязательно подбираются ошибки и могут быть искажения. Будьте внимательны, в этот период есть угроза отравления лекарствами и алкоголем. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Искренне от всей души желаем всем здравия, вам и вашим родным и близким, и успехов в ваших трудах на земле, в саду. Берегите, пожалуйста, себя, энергии очень мало, так что распределяйте ее так, чтобы и отдохнуть, и что-то сделать на огороде, в саду, на цветнике. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Всім вам миру та добра. Пропонуємо сьогодні спецвипуск на період з 11 по 14 травня 2023 року. Розглянемо різні справи. І всі розрахунки ми робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Знову ж таки на цей період. Давайте в першу чергу розглянемо 11 та 12 травня, коли спадаючий місяць буде в знаці Водолій. Що можна в цей час робити? Для посівів тільки 11-го можна проводити випробовування нових сортів. 12-го не плануємо випробовування, тому що буде перехід місяця з 3-ї в 4-ту фазу. Розсаду під час знаходження місяця в знаці Водолій не турбуємо взагалі. Для квітів кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо в цей час. Для саду актуальна обрізка, зелені операції і знову ж таки захист від шкідників та хвороб.
Зелені операції в цей час проводимо, збираємо врожай, робимо різні заготівлі, але не можна квасити капусту та інші овочеві культури. Але готуємо знову ж таки настоянки та збираємо лікарські рослини. Дуже гарний час водолії. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та проводьте зелені операції. Переходимо до 13 та 14 травня, коли місяць буде в знаці риби. Це 4-та фаза. Тому тут піде робота з коренеплодовими овочами. Отож, вибираємо час. У нас закінчується в 7:39 ранку місяць без курсу 13-го, тому вже після 9 години ранку можна розпочинати посіви. До речі, і продовжувати 14-го. Що ми можемо з коренеплодових овочів посіяти? Насіння редиски, редьки, дайкону. Можемо для того, щоб використовувати короткий час, посадити картоплю, буряк, моркву. Всі коренеплодові овочі. Єдине, що можна посіяти насіння зелених культур. Це буде добре, нормально, ми вже це перевірили. Зелені культури в цей час ростуть і не так швидко виганяються і не так зацвітають, як це при зростаючому місяці буває. Отож, отакі культури ми можемо посадити та насіння посіяти. 13-го вже з розсадою після 9 години ранку можна працювати і до кінця 14 травня доби теж працюємо тут. І пікірування, пересадка, перевалка, посадка розсади будь-яких квіткових, овочевих культур. Для квітів та кімнатних рослин актуальні посадка, перевалка, пересадка розсади, а також кімнатних рослин. Крім ділення, не діліть цей час, просто перевалку зробіть або дуже так акуратненько пересадіть кімнатну рослину. В цей час дуже ефективні поливи та підживлення. Особливо 13-го починаємо з 7 години 30 хвилин ранку і до кінця доби 14-го всі ці роботи проводимо. Поливи будуть ефективними, підживлення також. В саду не можна вже обрізати, будь ласка, завершіть обрізку зелені операції поки 12-го. І все. 13-14 у нас будуть тільки поливи та підживлення. Це знак стихії води. Не обрізайте, ви просто загубите свої рослини, буде інфекція. Далі, зелені операції. Дивіться, дуже багато агроприйомів, які не можна проводити під час знаходження місяця в знаці риби. Не можна проводити зелені операції і обрізку, не можна збирати врожай для заготівлі, і заготівлі не можна проводити, квашення капусти не проводимо, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. А от що говорять наші друзі при спадаючому місяці та ще й в 4-й фазі в знаці риби, неспроста риби, дуже гарна риболовля. Але ловіть рибу в тому випадку, якщо вже завершився нерест. Будьте уважні. Для кімнатних овочів актуальні поливи підживлення, які можна починати з 7:39, 7:30 вже буде 13-го і 14-го всю добу поливи та підживлення. Все це ми проводимо в цей час. Тепер ми розглянемо ще одну рубрику «Місяць для будинку, для здоров'я» з 11 по 14 травня. Знову ж таки, всі розрахунки за київським часом. В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. Це спадаючий місяць, завершення 3-ї та початок 4-ї фази. Це місяць не має в цей час ніякої енергії. Він все зменшується, його енергія і готується до народження. Спочатку помирає, а потім народжується кожного місяця. Отож цей час дуже важкий для всіх на землі, в землі. І цей час не підходить для того, щоб розпочинати нові проекти та нові справи. Тим більше, що в цей час ще продовжується ретроградність
Меркурія. І 12 у нас перехід місяця з 3 в 4 фази. Як бачите, дуже багато таких підказок і енергії, які свідчать про те, що в цей час не розпочинаємо справи нові, не розпочинаємо нові проекти. І не купуємо в цей час дорогі речі, тому що дорогі речі в цей час куплені дуже мало служать, або ж потім дуже швидко виходять із ладу. Так що будьте уважні. Тільки можна купувати те, що необхідно для вашого життя. Це і харчування, і якась річ зв'язана з одягом чи взуття, тобто те, що необхідно для життєдіяльності людини. Йдемо в будинок 11-12, розглядаємо, що тут. А тут у нас з грубою каміном при гарній погоді, якщо нема циклона, тут норма, все горить нормально. А тепер про стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. 11-го це все нормально, це все сприятливий час. А ось 12-го перехід місяця з 3 в 4 фазу, тому не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся. Але мити волосся 11-12 можна. Не плануйте, будь ласка, лазню, сауну в цей час. І маски для догляду за шкірою не дають ефективності в ці дні. Очищення шкіри у нас цей курс вже йде на спадаючому місяці. Очищення організму не проводимо і рукоділлям не займаємося. Водолії це так, от полетів, почав щось кудись побіг і нічого доброго з цього не виходить. Тому що, будь ласка, тому що це повітря, воно весь час кудись рухається і весь час ми не можемо взяти, сісти і зробити якусь річ. Для тіста актуально трошечки більше рідини, або ж зменшити кількість борошна, тому що в цей час дуже швидко сохне тісто. Для прання і прибирання гарні дні, але якщо у вас дуже брудний одяг, тоді, будь ласка, перенесіть дуже брудний одяг на 13-14. Зараз ми про це розкажемо. Ремонтні роботи можна проводити, а провітрювання речей при гарній погоді теж 11-12 дуже гарний результат буде. Переходимо до 13-14. В рибах стихія води завжди повно диму в хаті. Будь ласка, будьте уважні. І ось які справи не треба планувати на цей час. Не треба планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, не треба фарбувати волосся, не треба мити волосся і не плануйте сауну одні дні, причому і 13-14. Догляд за шкірою маски дуже гарно сприйме наша шкіра. Будь ласка, це робіть. Очищення шкіри в нас продовжується курс. Очищення організму ще не проводимо. Рукоділля в рибах дуже гарно. У нас тут вже і можна посидіти, щось, якісь творчі ідеї можуть прийти, і можна гарну річ зробити. Для тіста дуже актуально в цей час. Треба трохи більше борошна або менше рідини. Пливе тісто, дуже важко з ним працювати в цей час. Для прання та прибирання дуже гарний час. Тут от всі брудні речі в рибах, мені дуже подобається цей час для прання. І, здавалося б, трошечки залишається, навіть коли сонце, вітерець, трошечки залишається вологи в цих речах, але тоді праскою пройдеш, і таке гарне у нас виходить і простирадло, і всі інші речі, які ми прали. Тому цей гарний час використовуємо саме, тим більше, дивіться, субота та неділя, якраз в суботу можна все перепрати. І прибрати, для прибирання дуже гарний час. А от ремонтні роботи та провітрювання речей не плануйте на цей час, тому що буде якість ніяка. Буде переробка тих ремонтних робіт, і речі будуть негарних ароматів. Що ж, ми розглянули дві рубрики, йдемо до наступної рубрики, це у нас здоров'я, здоров'ячко. І 11 та 12, і частково 13 це буде місяць в знаці Водолій. А Водолії вразливі ноги.
Це всі кісточки ніг, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система і зв'язана якраз з нервовою системою, серцево-судинною системою очі. Теж будьте уважні в цей час, не плануйте ніяких операцій на цей час, вже наперед забіжу, і будьте уважні до очей. В цей час, до речі, спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і в цей час тромбофлебіти теж бувають. Під час знаходження місяця в знаці Водолій, навіть при спадаючому місяці, не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. В цей час загострюються хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Будьте уважні до цих хвороб, якщо вони у вас є, а ми бажаємо вам здоров'я. І йдемо далі. 13 та 14 травня – це вже час місяця в знаці риби. А тут у нас вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Тому в цей час не можна проводити будь-які операції, не дивлячись на те, що це спадаючий місяць. Тому що вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. До речі, також це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування та трактування самих аналізів. І в цей час є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Ось такі важливі підказки для нашого здоров'я. Ви тепер розумієте, чому ми не плануємо в цей час сауну. І знаємо, як підготуватися до цих періодів, щоб наше тіло, наш організм почували себе добре. Наш випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких, тому що в цей час уже місяць дуже-дуже мало енергії дає, дуже нам мало допомагає. Тому бережіть всю свою енергію, не тратьте її наліво-направо, використовуйте продуктивно всю свою енергію, гарних вам посівів та посадок і гарної погоди. Нам залишається вам побажати всього самого найкращого і сказати, що ми з вами зустрінемося уже в наступному відео на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!